Параграф 16 жнива скорботи або Голодомор як геноцид українського народу, що визначало долю України в перші десятиліття після створення СРСР. У грудні 1919 року на більшій частині українських земель було встановлено радянську більшовицьку владу. Так розпочалася доба Української Соціалістичної Радянської Республіки УСРР. Наприкінці 1922 року УСРР війшла до складу Союзу Радянських Соціалістичних Республік Скорочено СРСР. У цій державі Україна перебувала до 1991 року. На території радянської України більшовики впроваджували свої порядки, але не за потребами України, а відповідно до інтересів величезної радянської держави. Прагнучи цілковитої влади, уряд більшовиків розгорнув боротьбу проти діячів української освіти, науки, мистецтва митців, учених діячів держави та церкви, учителів, лікарів, які не погоджувалися з діями партії більшовиків, заарештовували, висилали до Сибіру, ув'язнювали. Багатьох було розстріляно. Такі заходи називають репресіями. Репресії зазнавали і прості люди від другої половини 1920-х років у селах почалося примусове створення колективних господарств колгоспів. У селян відбирали землю, коней, худобу, знаряддя хліборобської праці. Вони переставали бути господарями, бо не могли розпоряджатися ні своєю землею, ні зібраним урожаєм. Хлібороби з діда Прадіда, ставши колгоспниками, перетворювалися на безправних наймитів. Із такими порядками українські селяни не могли миритися, але до тих, хто чинив опір, більшовики застосовували силу. Їх оголошували куркулями, відбирали майно, розкуркулювали цілими сім'ями, масово вивозили до Сибіру, де залишали на поселення. Що розповідають історичні джерела про події в українському селі на початку 1930-х років? Найбільшим лихом тих років став голодомор від слова сполучення морити голодом, так називають спланований владою голод. Для селянських господарств було встановлено плани на сільськогосподарську продукцію. За тогочасними порядками виконання плану було обов'язковим. Тож до тих господарств, які його не виконували, застосовували різноманітні покарання. Зокрема, був наказ вивозити із сіл весь хліб у рахунок хлібозаготівель, навіть той, який родини зібрали для власного споживання. Села, які не виконували плану, заносили на так звані чорні дошки. Такі села оточували збройними загонами, звідти вивозили всі продовольчі та насінневі запаси, які знаходили під час обшуку на селянському подвір'ї. Ось як характеризували ситуацію в українському селі в 1932 році англійські дипломати. Сільським родівникам випала справді гірка доля. Урожай, здобутий їхньою тяжкою працею, відбирають і вивозять невідомо куди, прирікаючи їх на голод. Великі території майже безлюдні, земля не обробляється або у найкращому разі обробляється погано і зростає бур'янами. До того ж, унаслідок вивезення курколів село втратило найенергійнішу і найпрацьовитішу частину населення. Найтяжчими були зима весна 1932-1933 років, коли на родючих українських землях від голоду масово помирали люди. Загалом втрати українського народу від навмисного голоду становили кілька мільйонів осіб. Хоч якою очевидною була зумісність голоду 1930-х років, правду про нього більшовики ретельно приховували. А за часів, коли Україна входила до складу СРСР, годі було почути хоч слово про найбільшу з несправедливостей, заподіяних нашому народові за всю його історію. Застрашені українці, яким пощастило пережити голод, мовчали про нього, щоб уберегти себе і свої сім'ї. Та забути, жахи Голодомору люди не змогли. Як в Україні вшановують пам'ять про жертв Голодомору? Центром ушанування пам'яті мільйонів українців, убитих під час Голодомору, є Національний музей меморіал жертв Голодомору, розташований на Печерську в Києві. Меморіал почав діяти 2010 року. Музей складається зі свічі пам'яті, скульптури дівчинки з колосками в руках, ярка пам'ять дитинства на площі Жорна Долі. Алеї чорні дошки і залу пам'яті, де представлені 19 томів національної книги пам'яті жертв голодомору 1932-1933 років. Що місця списки жертв геноциду, цим словом називають винищення окремих груп населення за расовими національними релігійними мотивами. Центральна частина меморіалу «Свіча пам'яті» є символом незнищеності української пам'яті про пережиту трагедію. За вишки свіча 30 метрів і орнаментована більшими та меншими скляними хрестами, що символізують душі померлих від голоду. Державне вшанування пам'яті жертв голодомору відбувається в четверту суботу листопада. У цей день о 16-й годині оголошують загальнонаціональну хвилину мовчання, після чого відбувається акція Запали свічку, коли всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам або запалюють свічку у своєму вікні. Червона мітла Тато. А хто у ті чужі люди, що наїхали до нашого села? Ледь чутно шепотів Василько, смикаючи батька за руку. Бабуня казали, що прилетіли вони на червоній мітлі і вимітатимуть нею наш хліб. Батько мовчав. Навколо було тихо і моторошно. Хлопчик, пам'ятаючи батькове застереження, не наважувався спитати ще раз і собі замовк. Так обминаючи стежки через чагарі і вибалки, дісталися вони старого лісу, проте і тут треба було пильнувати, бо як і в полі можна натрапити на озброєного сторожа. Береже від народу це народну власність. Василько бачив таких охоронців одразу за селом, де раніше був і їхній наділ, починався колгоспний лан. Якраз біля їхнього колишнього поля височів грубезний дуб. Та то раніше він був просто дубом, що давав перепочинок від спеки натомленим жниварям. Тепер він став сторожовою вежею. Лихи дядьки, що наїхали, бо зна звідки влаштували в зеленому верховіті засідку, з якої спостерігали за полем чи найде часом хтось збирати недозбирані колоски. Коли ж з'явиться поблизу, чи старий, чи малий починають регочучи, стріляти з рушниць. Світало! Дерева, скинувши останнє листя кислявими руками, торкалися холодного неба. Оце вже і зима. Тихо та якось сумно проговорив батько. Як же ви без мене перезимуєте? А ви не їдьте, тату, озвався Василько. Не можна, сину. Ти ж бачиш, що все коїться. Врожай забрали, та люди кажуть, що буде ще гірше вимітатимуть усе, аби виконати план. А що то за план? Бог його святий знає, тільки чув, що говорять оті активісти Куркуль, давай план державі. А ми хіба куркулі зроду не були, а тепер стали. Де тим куркулям на нашому без земель взятися? Але ж викинули твого дядька Степана, маминого брата з хати, і сказали Куркуль. А той куркуль має десятеро дітей, а сам аж чорний от каторжної роботи. Ет! Батько з серцем вдарив палицею об землю чи є десь правда на світі. Тату. А в школі кажуть, що в колгоспі не буде куркулів і не буде бідних. А хто ж буде? Старці, цілий рік працювали люди на той колгосп, заробляли трудодні, що на них обіцяли давати зерно. Де ж той хліб? І з чим зимувати не куркулям і не бідним колгоспникам? Ще й сніг не випав, а колгосниця тітка Одарка бігає позичати в сусідів борошно, бо нема чим дітей годувати. Ех, колгосп, ну от і прийшли. Батько озирнувся, підійшов до дуплястого напівзгорілого згорілого дерева. Ось вона лісова комора. Дивись, бережи її, Василько, у ній наш порятунок. Небагато тут харчів, мішечок пшона і пів мішка гречки. Та як буде, сутужно знадобиться це, Більшого я не міг вигадати, щоб подбати про вас. Хіба ж думалося, що цими мозулястими руками батько гірко сміхнувся, доведеться ховати зароблене? Залишаєшся, сину, за старшого, допомагай мамі і піклуйся про сестричок. Василько пригорнувся до батька по щоках в обох текли сльози, чи побачаться ще? Раптом десь хрустнула гілка. Замить знову шурхіт, а далі загавкав собака, почулися голоси. Шукайно тих куркульських злодіїв. Регіт постріл залементував пес іще іще постріли. І на галявині, заходячись гавкотом, опинився головний колгоспний сторож. Чорний, мов тільки на з вовкодав полкан. Василькові здалося, що пес от-от вхопить -от його за горло і розірве на шматочки. Не пам'ятаючи себе зі страху, він голосно скрикнув Коли отямився, батько тримав його на руках, міцно притиснувши до себе. Просто перед ними стояв сільський активіст Федько, а з ним два широкоплечі, зайди з рушницями, всі троє реготали. Що це ти, Петре, так рано робиш у лісі? Хитро всміхаючись поцікавився Федько і підійшов до дуплястого дерева. У руках активіст тримав довгу металеву палицю з загостреним кінцем щуп. Подейкували, що позичив того щупа Федькові сам дідько, бо не було в селі такої схованки, якої не викрило б його лихозвісне знаряддя. Штрикав ним Федько наосліп під стріху. У копиці торішньої соломи, у купи гною і скрізь знаходив прихований селянами харч. Тепер цей щуп порпав затрушене листям дупло. Е, переможно гукав активіст до своїх помічників, що вже взяли під варту батька з сином. Не втаїш від більшовицького ока. О півдні заарештованих під прицілом гвинтівки привели до села. У дворі сільради хлопчик востаннє поцілував батька. Наступного дня він прибігав туди із сестричками, щоб і вони попрощалися з татусем, якого оті зайди назвали ворогом народу. Але Федько активіст прогнав дітей, пригрозивши спустити полкана. Сипався перший сніг. Був грудень 1932 року по селах Мела Червона Мітла, за якої надходили голод і смерть.